Минулих вихідних на узбережжі Дніпра закінчилися поєдинки цьогорічного чемпіонату Кременчука з пляжного футболу. Інтрига зберігалася до останнього двобою, адже доля чемпіонства вирішувалась у додатковому, так званому «золотому матчі», розповідає Дмитро Демиденко. Прогнози уболівальників справдилися. Доля першого місця цьогорічного чемпіонату Кременчука з пляжного футболу вирішувалася у «золотому матчі». Але, звичайно, цього поєдинку могло б і не бути, якби команда JTI не вирвала перемогу на останніх секундах у протистоянні з Інтеравто. Золотий матч між Шарліс та JTI за всіма футбольними канонами видався надзвичайно цікавим. Основний час поєдинку закінчився результативною нічиєю – 3-3. Причому JTI бився до останнього. Табачники зрівняли рахунок за лічені хвилини до фінального свистка. Овертайм закінчився без голів, і команди-фіналісти пробували серію пенальті. Потоманило у футбольній лотереї колективу JTI, тож цього разу молодецький запал переміг досвід. Кращим гравцем турніру визнали капітана табачників Геннадія Клименка, а кращим голкіпером – Сергія Прихожого із Інтеравто. А у Кубку Надії поза конкуренцією фінішували футболісти команди «Кремінь-2000». Вони пройшли турнірну дистанцію, набравши 22 очки у 12 зустрічах. На другому місці з 15 очками закінчили змагання спортсмени Вільтера, а третіми стали гравці Пришипської Вікторії. Грамоти, медалі та кубки переможцям і призерам змагань вручили голова Федерації футболу Кременчука Андрій Недяк та заступник голови Федерації Володимир Наритник. Я хотів би вас, во-первых, поздравити команди побідителів всіх. И, конечно же, поблагодарить вас за то, что вы участвуете в соревнованиях по футболу под эгидой Федерации футбола. С нашей стороны мы будем стараться все делать для того, чтобы все больше и больше команд принимало участие в первенстве нашего города. Как по большому футболу, так по пляжному, мини-футболу и во всех остальных соревнованиях. А ще кращі гравці турніру та команди-призери отримали подарунки від меценатів та спонсорів змагань.